Це вперше за 30 років незалежності України великодні урочисті богослужіння через військову загрозу і дії комендантської години розпочались в українських храмах на світанку 24 квітня. Святу літургію в День Пасхи служать дуже урочисто, але нині час війни, тож служба скромна. Великдень Пасха – це найдавніше і найвеличніше християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Подія, що є центром всієї біблійної історії і основою всього християнського вчення. Смерть Сина Божого на хресті і Його Воскресіння – це символ перемоги добра і життя над вселенським злом. Воскрес Христос і впали демони, воскрес Христос і радіють ангели. Воскрес Христос і життя панує. Щороку в храмах звучать ці урочисті слова з проповіді святого Іоанна Златоуста. Через Сина людського, Господа нашого Ісуса Христа, смерть долається в самій своїй основі, бо викорінюється влада гріха і зла над людиною. Воскреснувши, Господь перемагає дію зла у своїй людській природі, і через те стає переможцем для всіх людей, знищуючи саму смерть. Так про це нам свідчить і апостол Павло у першому посланні до коринф'ян, кажучи, як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Коли ми віримо, що Христос воскрес із мертвих, коли вшановуємо цю подію святкуванням та сповіщаємо її всім через вітання, то ми тим самим стверджуємо також віру у вічне життя. На Великдень благословляємо святу Пасху. Обряд відбувається урочисто після святої літургії на церковному подвір'ї. Христос воскрес! Це великоднє вітання перший раз промовив Янгол до жінок-мироносиць, що прийшли в неділю до гроба Господнього. І ця великодня звістка єднає християн понад 2000 років. Побажання одне – Божої підтримки, Божої допомоги. Нехай воскреслий Христос перебуває з нашим народом сьогодні в цей час до часу перемоги і далі. Ми – древній народ, друзі, на своїй землі, мирний народ, трудолюбивий. І Господь ніколи не полишить нас. Ми надіємося, як сказав голова адміністрації обласної Дмитро Олексійович Живицький, що в цьому році буде церква єдина в області, щоб був єдиний народ, бо православні священники повинні займатися духовними справами, а не політиканством ніяким, тільки опікати своїх вірних, допомагати немічним людям, радитися, як краще організовувати богослужіння. Оце входить в обов'язок священнослужителів. Ми надіємося і віримо в це. Нехай Господь допомагає нам, українцям, перемогти в цій борні, жити у вільній країні, європейській, а все для цього у нас є. Амінь. Спаси Господь. Де двоє зібрались в ім'я моє, там і я серед них. Після урочистої служби у Воскресенському кафедральному храмі владика Мефодій відвідав бійців Сумського батальйону спеціального призначення. Немає слів, щоб виразити вам подяку за вашу любов до своєї рідної землі. Ми ніколи не йшли грабити, вбивати чужі народи, бо нам Господь дав прекрасну землю, мабуть, найкращу у всьому світі. Наш народ мирний і трудолюбивий. Сьогодні воскреслий Господь наш Ісус Христос перебуває разом з кожним з вас. Він – Спаситель і Творець світу. Прийшов на землю, щоб пройти земний шлях, як Боголюдина. Взяти на себе гріхи світу, перетерпіти муки, щоб ми звільнились і жили вільним життям, і вічне мали життя. Бажаю вам і вашим родинам Божої підтримки, Божої благодаті. У світлому і радісному дні Воскресіння Христового Свята Церква закликає небо і землю до святої Божої радості. Тож бійці на Великдень скуштували і освяченого великоднього хліба. Підготовка до Великодня дійсно була важлива для нас, тому що це безпека наших містян, тому що це зміна комендантської години, тому що це такий безпосередньо відповідальний час для нас. Чому? Тому що була інформація про те, що можуть бути провокації. Наша область входила до тих областей, де
загарбники планували все ж таки влаштувати провокації, і те, що відмовилися на державному рівні при переговорах про перемир'я, ми розуміли, що сьогодні та відстань невеличка від невелика відстань від кордону нас спонукає все ж таки бути дуже уважними і закликати всіх бути дисциплінованими, думати про безпеку і про порядок. І саме це ми, в принципі, то і забезпечили, і нам вдалося це зробити разом з усією громадою, разом з святими отцями, разом з всіма зацікавленими в цьому особами. Я маю на увазі і поліцію, і всі, і військових, і всі служби, які забезпечують порядок і безпеку в нашому місті. Було змінено комендантську годину, з 20 до 23 подовжено, і вже з 5 години, десь в деяких випадках з 6, і з 5, 6 почали, я маю на увазі, в неділю почали освячувати Паски, а також і в суботу, саме до комендантської години, були можливості освятити Паски в церквах. І це було здійснено, і після вже того, як я отримав доповідь від поліції про те, що не було ніяких інцидентів, це було в суботу, ой, в неділю було ввечері, про те, що сподіваємося, що і далі, якби, недільний вечір завершиться спокійно і нормально. Хоча перед цим, ви знаєте, що були обстріли на півночі нашої області. Ми з вами не забуваємо, що все ж іде війна, і те, що ми зараз трошки в іншому становищі знаходимося, ніж це було два тижні тому, це дійсно так. Але все ж таки на сході зараз, на півдні, йдуть великі бойові дії. І ми повинні завжди бути готові до того, щоб боронити, знову боронити наше місто і боронити наші кордони. І бачимо, що зараз цим Збройні Сили України займаються на такому високому рівні, і ми також до цього повинні долучатися, всі містяни, бути дисциплінованими і слідкувати за тим, щоб ми вчасно потрапляли, коли повітряна тривога, в об'єкти укриття, в підвальні приміщення, щоб ми були уважними і не зволікали цими сигналами. Ми продовжуємо займатися саме тими важливими питаннями життєдіяльності нашого міста, яке на минулому тижні, коли ми готувалися і до Великодня, і ще за тиждень до цього, ну, в принципі, тим, чим ми займаємося всі ці 60 днів війни, тому що ми розуміємо, що ми повинні забезпечувати життєдіяльність нашого міста. У нас виїхало в перші дні, ну, можу сказати, не в перші дні, а в перші 2-3 тижні. У нас виїхало біля 70 тисяч сумчан, але залишилися їхні домівки, їхні квартири, і всі комунікації в їх квартирах працювали. І ті, хто залишилися в місті, ті також повинні були отримувати всі послуги на відповідному рівні. Зрозуміло, що нам це не вдавалося після відповідних артобстрілів забезпечити на 100%, але все ж таки ми намагалися це зробити і намагаємося зараз зберегти систему життєдіяльності на 100%, на високому рівні. Але як це вдається, коли у нас позавчора вийшла з ладу наша електросистема забезпечення електрикою тролейбусної мережі? Тому що, ви знаєте, це було пошкодження на Роменській, і зараз там не рухалися, ну, сьогодні вже відновили, але позавчора ще не рухалися тролейбуси. І так у нас виникають деякі питання, ми їх називаємо аварійні питання, тому що вони аварійні, але пов'язані також з тими бомбуваннями, які були, тому що у нас система електрозабезпечення, система теплозабезпечення, система водозабезпечення, вона пошкоджена була, і відновити її не так просто. І дякуючи нашим комунальникам, що наші мешканці майже не відчули те, що у нас не було тепла в деяких мікрорайонах, те, що у нас не було світла, ми переключення відповідні робили, те, що не було води. Всі ми розуміємо, як це було складно зробити, коли в деякі місця просто не те, щоб боялися їхати, а, наприклад, в комендантську годину ти не поїдеш туди, бо це заборонено. Ремонтувати вночі неможливо, ремонтувати під обстрілом неможливо. Але те, що ми зараз робимо, ми намагаємося відновити і відремонтувати, і підготувати систему життєзабезпечення, наприклад, системи опалювання. Ми ж розуміємо, що у нас
ніхто не відмінить опалювальний сезон, і треба бути в жовтні місяці включати тепло. І ми зараз займаємося тим, що ми вже переключаємося на режим роботи підготовки до опалювального сезону. Ми розуміємо сьогодні транспортні проблеми, тому ми зараз розуміємо, що у нас зменшилася кількість, сім у нас засобів пошкоджено. Ми їх ремонтуємо. Це і автобуси, і тролейбуси, і тягачі, які супроводжують тролейбуси, коли вони виходять з ладу. Ну, якісь, можна треба ремонтувати їх. Тобто сьогодні не можуть всі тролейбуси вийти на лінію. Але ми зараз займаємося цими питаннями, тому що на сьогодні 25 тролейбусів виходить, а на минулому тижні було 18. Намагаємося все ж таки всі послуги збільшувати і покращувати. Намагаємося відновлювати роботу бізнесу. Я все ж таки не закликаю всіх повертатися, точно я жінок і дітей не закликаю повертатися, тому що ситуація ще дуже напружена і складна, але чоловіки можуть повертатися, можуть продовжувати розпочинати свою роботу, свій бізнес. І, в принципі, якщо навіть у якоїсь жінки є можливість без дитини повернутися, це теж можна робити. От, але все ж таки дітям я не радий повертатися, тому що, ну, я думаю, психіка дітей повинна бути якби не спокійною. І треба їм все ж таки бути подалі від таких очагів можливих бойових дій. Сподіваюся, що все буде добре. І я думаю, що ситуація все ж таки, ми всі хочемо, щоб була прогнозована і нормальна. Ми відчуваємо сьогодні, я бачу на вулицях, як люди рухаються спокійно по вулицях, як сьогодні всі відкриваються вже підприємці, підприємства починають працювати. І ми також це якби кажемо, що це можна робити. І погоджуємо це, і це добре. Але все ж таки треба не забувати і бути пильними, і бути готовими, щоб якщо буде якесь відновлення бойових дій, все ж таки скористуватися всіма можливостями і евакуації, і таке інше. Сьогодні ситуація, вона, я не хочу сказати, що вона дуже небезпечна, але вона непроста. І треба просто слідкувати за всіма джерелами інформаційними, офіційними, слідкувати сьогодні за всіми попередженнями сайту і Міністерства оборони, і Збройних сил України про те, що відбувається, які можливі прогнози, і цією інформацією користуватися. Ми будемо обов'язково майже щодня доводити інформацію, що у нас на сьогодні і що можливо буде завтра. Я нещодавно відвідав, також проїхав по всьому кордону, ми подивилися ситуацію, яка у нас в Збройних силах, яка у нас там ситуація на кордоні. Це було перед Великоднім. Ну, можу сказати, що ми сьогодні можемо працювати, можемо більш-менш себе відчувати спокійніше, ніж це було раніше. Але знову ж прогнози тут якось складно робити. От. Ну, а те, що стосується в нашому місті, то кожен день ми працюємо над тим, щоб більше можливості було у містян відчути спокійне місто, спокійне життя. Ну, от. І тут я хочу подякувати ще раз Збройним силам, поліції і всім, хто зараз займається силам спеціальних операцій, всі, хто займається безпекою в нашому місті. Я думаю, що це дуже важливо, а ми будемо в цьому також і допомагати. Важливе питання. Я думаю, що всі відчули, ті, хто рухається транспортом особистим, які у нас сьогодні є проблемні дороги. Я не буду зараз перелічувати назви цих вулиць. Я думаю, що ми їх всі бачили. Але це рішення буде приймати не тільки міський голова особисто, будуть приймати профільні заступники, профільні структурні підрозділи, виконавчий комітет, депутати. Тому що ми зараз спостерігаємо недоотримання великої кількості фінансів в нашому місті. І ми зараз плануємо розробити план розподілу фінансів на 6 місяців. Тому що зрозуміло, що той план, який був фінансовий план
життєдіяльності нашого міста, який ми затверджували разом з бюджетом, з бюджетним прогнозом в минулому році, він сьогодні не може бути таким. Це зрозуміло, ми деякі пропозиції сьогодні вносимо в зміну до бюджету. Але складно прогнозувати зараз наступний місяць. Якщо в минулому місяці надходження ще були, тому що це було включено перерахування за лютий, то вже в цьому місяці за березень це менше. Я думаю, що за квітень, в травні також буде менше, і це вже буде десь біля 20%. Ми отримаємо від тих надходжень, які повинні бути. На сьогодні цифра недовиконання бюджету 196 мільйонів. Якщо ми, наприклад, планували на дороги там 70 мільйонів, то я думаю, що це точно вже цієї цифри не буде на ремонт доріг. Ми будемо виходити якимсь чином поточним ремонтом, ремонтувати дороги для того, просто щоб було більш зручніше проїжджати. Але все ж таки вже про капітальні ремонти і про більш такі великі, великооб'ємні ремонти, я думаю, будемо вже розмовляти або в другому півріччі, згідно ситуації військової, або вже на наступний рік. Можу всіх запевнити, що всі перші, четверті класи отримують сертифікати, всі старші класи отримують атестати, тому що багато було питань, чи завершать навчальний рік наші діти нормально, чи не будуть вони залишені на другий рік. Ні, все буде добре, тому що ми відновили дистанційне навчання. Якщо там уроки були по 20 хвилин, то вже йдуть, як потрібно, по 45 хвилин. І діти всю програму проходять, навіть деякі вже класи, деякі школи програму завершили, і ще тут йде зараз повторення по деяких предметах. Тобто я можу сказати, що навчальний рік ми закінчуємо нормально, оцінки будуть виставлені, діти будуть задоволені, головне, що процес будемо готуватися вже до наступного навчального року. Процес буде завершений нормально. Я думаю, точно це зарано говорити. Я думаю, що це навіть ще така слабка перспектива. Комендантська година буде, і я думаю, це вона потрібна. І ви бачите, що ми не включаємо світло, і про це кажуть військові. Я, до речі, звертаюся до всіх, щоб також, друзі, давайте так, світломаскування, воно, в принципі, існує, воно повинно бути, тому прошу вас, після 10-ї години бажано вже, якщо користуєтесь світлом, то тільки робіть це з урахуванням всіх норм світломаскування, якщо ви користуєтесь світлом. Це можна зробити, є у нас важкі штори, є у нас різні покривала, якими можна завісити вікно, якщо ви користуєтесь світлом, або, будь ласка, не користуйтесь. Багато хто нервує з цього приводу, хто каже, що, в принципі, сьогодні техніка така, що цього хоч роби, хоч не роби, це не впливає, впливає. І військові про це кажуть, тому що, ви знаєте, ми вивіски всі повиключали в місті, на всіх магазинах, і не треба це робити. Все ж таки темне місто, його не видно. Що стосується місячника благоустрою, ми його подовжили до 15 травня, тому що дійсно і погодні умови, і все ж таки велика кількість небезпечних моментів, я маю на увазі і повітряну тривогу, і інша небезпека, про яку нам повідомляли військові, нам не дали можливість нормально місячник провести, не провести толоки, громадські організації долучити, підприємства, підприємців, політичні партії. Прибули на ткові території, ми не рекомендували відповідний період прибирати. А зараз ми вже кажемо, що два тижні ми над цим працюємо, комунальні підприємства, вони звісно вже місяць десь прибирають місто, але ми вирішили подовжити, щоб більша кількість людей прийняла участь в прибиранні міста. Сьогодні є відповідні заявки, можна звернутися на телефон 700-602-700-593. Це телефони, по яких ви можете отримати інформацію, де яку ділянку ви можете власне для себе вибрати, або вам дадуть відповідну рекомендацію її прибрати, де ви можете долучитися до прибирання нашого міста. Зараз ми готуємося до поминальних днів, і дійсно відвідування кладовищ буде масовим, більш активнішим, і ми вже готуємося до цієї ситуації, ми готуємося відповідним збільшенням кількості транспорту, відповідними заходами безпеки, відповідними ще раз обстеженнями всіх кладовищ.
І я хочу всіх запевнити, що дійсно буде все безпечно. Можна буде відвідати всі кладовища, включно і в наших приєднаних громадах Битиці, Чернеччини, і Стецківка, і Верхнє і Нижнє Піщане. І також по транспорту. До 40-ї підстанції знову ж буде ходити транспорт. Він буде ходити кожну годину, саме в ті дні, коли більшість людей захоче потрапити до кладовища. Тому можу всіх запевнити ще раз, що ми до цього готуємося. Це для нас важливе питання. Я думаю, що вся безпека і логістика буде зроблена. Ранок 23 квітня біля КПП Сумського кадетського корпусу схвильовані сумчани і представники поліції. Зібралися батьки, зібралися вихователі, зібралися ліцеїсти. Ми дізналися, що сьогодні вчора Державна прикордонна служба вже сюди прислала фуру з прицепом, вивозить наше майно. Наше, я маю на увазі, ліцею. Якраз зараз приїхали люди з прикордонного загону, який у нас в місті Суми розташований, номер 5, і починають погрузку майна нашого ліцею. Поліція відхрещується, каже, що це майно Державної прикордонної служби. Вони не можуть їм перешкоджати це робити. Але я дуже прошу всіх небайдужих, ми зараз з батьками будемо просто перекривати дорогу, чесно. Вони сьогодні грузять, вони грузитимуть, може, завтра, післязавтра, а потім будуть від'їжджати. Цьогоріч Сумський державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою і кадетський корпус імені Харитоненка відзначатиме 15 років своєї діяльності в новітній історії України. За ці роки в навчальному закладі підготували понад 1450 випускників-офіцерів, які з честю служать у різних рядах військ Збройних сил України. У 2019 році з підпорядкуванням Міністерства освіти і науки Сумський ліцей передали до сфери Держприкордонслужби України. Батьки ліцеїстів розповідають, 24 лютого цього року, з початком російської агресії проти України, керівництво ліцею разом з батьками самостійно подбали про негайну евакуацію ліцеїстів із навчального закладу. І вчасно, бо того ж дня один з корпусів був пошкоджений під час бою. Але 1 квітня отримали два накази за підписом голови ДПСУ, де наказано у зв'язку з руйнуванням корпусу ліцею офіцерському і викладацькому складу до 8 квітня переїхати до міста Хмельницький. Але ніхто переїжджати не хоче, стверджує полковник у відставці пан Володимир. До того ж, говорить, у Хмельницькому повна безпека вихованцям не гарантована, бо нині всі області України під обстрілами російських ракет. Хто ж поїде в Хмельницький зараз по цим дорогам? Хто там буде? Я опрашував дітей своїх, фактично ніхто не согласився їхати туди. І батьки теж. Фактично, ми думаємо о чому. Це здання хочуть його хтось приватизувати, забрати під себе. А в своє час сюди приїжджали наслідники Харитоненка Івана Герасимовича, французи. Вони сказали, це було построєно для діток. Якщо хтось захоче це забрати під себе, ми заберемо його у вас. У нас є документи всі на це здання. Тому ми проти того, що хтось, може бути, захоче це здання забрати під якісь адміністративні і так далі. Це для дітей строїлось, діти повинні тут вчитися. Ми для цього прилагаємо все, що можемо. Діти нас люблять. От вчора вже дзвонили, пізно вечором. Мої, як говориться, воспитанники говорять, Владимир Юрійович, що там відбувається, скажіть, будь ласка, ми ж хвилюємося, ми вчитися хочемо далі, ми патріоти. А тут патріотів ми виховуємо. Фактично, я вважаю, що це в умовах війни, ці дії, це провокація. Своїми діями вони уничтожують наш ліцей, гордість нашого міста. Ми бачили, дивилися матеріальну базу, вона не розрушена до такої степені. Так, десь є щось, попало. Ну, вікна постеклим, що руки є. Зробимо. Нам поможе обласна адміністрація, я уверен. Нам поможе міська рада, я уверен. Це гордість міста. Батьки кадетів говорять, у навчальному закладі їх дітей навчають шанувати і зберігати традиції та свідомо і патріотично захищати свої надбання як основу держави України. Натомість цей переїзд називають умисним руйнуванням тієї основи, яку закладав у Сумах сам меценат Харитоненко. На початку 20-го століття Харитоненки передали безкоштовно військовому відомству 50 десятин землі, це майже 55 гектарів, і 500 тисяч рублів на будівництво корпусу, де б жили і навчались 500 кадетів. Урочисте відкриття кадетського корпусу відбулось 26 вересня 1902 року. Славетна історія навчального закладу відтоді підтверджена у всі роки його діяльності честю і подвигами випускників у кількох війнах. Харитоненко строїв спеціально для кадетів. Раніше було кадетський корпус, теж він так, ліцей, теж ж так називався все. Тут скільки преподавателів,
Забиралося воно все це куча, довго, годами, все це саме. І отак от зразу поламати, ну як кажуть, ламати не строїть, да? Так що у нас це швидко все робиться. Ну я проти цього, щоб забирали кадетку, хай діти учаться. Тут із Харкова діти учаться, із Одеси учаться, із Нежина, із Ахтирки, із Сум багато, навіть з Києва є. Я за, щоб осталася кадетка. Хочеться сказати, щоб не знищували нашу пам'ятку. Він не існує роками, це заповіт Харитоненка. Не хочеться навіть, не тому, що навіть, можливо, десь там наші діти тут не доучаться. Просто це існує роками, цей заклад. І не хочеться, щоб його знищували, тому що один раз вже це хотіли зробити. Потім це відновили на кадетський корпус. І знову комусь він очі мозолить. Хочеться, щоб він залишився і навчилися наші тут діти. Бо в мене лічно є багато знайомих, друзів, які тут навчалися, які зараз боронять нашу державу. Ночувати будемо. Закінчиться війна, вона закінчиться, ми переможемо, відбудуємо ліцей, а парти, а майно, а комп'ютери, а всі ті ліжечка, а всі ті шафи, а тримпіля. Багато чого речей, батьки особисто, от тебе моєму сину щось, я взяла і принесла, тому що так треба, от йому треба навчатися. Я зараз його купила, а Державна прикордонна служба візьме і забере. Ну, пробачте, от ми зараз виражаємо свій протест. І я впевнена в тому, що ми ліцей відстоїмо, що ліцей залишиться в місті Суми. Що кадетський корпус має залишитись у Сумах, наполягає і керівник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, який 20 квітня зустрівся з колективом і батьками вихованців-ліцеїстів. Та повідомив, що 8 і 9 квітня надіслав звернення з цією вимогою до міністра внутрішніх справ та голови Держприкордонслужби України. А депутати Сумської обласної ради на сесії 20 квітня ухвалили звернення до президента України Володимира Зеленського залишити Сумський кадетський корпус як потужну базу професійної військової підготовки у прикордонній Сумській області.